Муковий стидоз – це невиліковне генетичне захворювання, яке вражає легені. 11-річному Васі такий діагноз поставили, коли йому ще не було і півроку. Дихати заважає, бігати. Побігаю, мені хочеться кашати. Мучуюся. Весь час збалансоване харчування, креон, інгаляції по 5, по 10 у день, антибіотик. Нині в області з таким діагнозом 33 дитини і 9 дорослих. При цій хворобі, при муковисцидозі, на бронхи у дітей закупорюються мокротою, густою мокротою, яку дуже важко відкашляти. А цей прилад, який існує у світі лише 2 роки, ми в Україні маємо перші. І завдяки Сіміоксу діти нам вже провели мастер-клас, і наш хлопчик дуже гарно провів ці процедури. І ми бачили всі, як дитина відкашлює, наскільки багато мокроти відходить. У межах програми транскордонного співробітництва Європейського Союзу лікарня за грантові гроші купила 2 пристрої Сімеокс для пневмовібраційного бронходренажу. 1, 2, 3. І поїхали. Нажмай. 1, 2, 3. Хлопчик каже, одразу після процедури відчув полегшення. Подихав, кашу, мені стало легше. З таким обладнанням медики працюють у світі 2 роки. Івано-Франківськ має Сімеокс також. Зменшує тривалість лікування дитини в стаціонарі, попереджує виникнення ускладнень, це 2. І по-третє, ефективність лікування покращує. Цей апарат в Україні ми перша клініка, яка отримала. На даний час він тільки в нас є. У планах лікарні відкрити на Прикарпатті центр лікування муковисцидозу. Ольга Гриця, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.